Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо проходити Бобо Бобокс. І саме в ньому страшний режим. Він такий страшний. Зараз я вам покажу саму страшну його частину. Това. Ну що, дивіться, яка тут прикольна назва. Скибидито! Трубзняк! Ні, ну звук? Давай. І в цьому режимі наш прикол, що ми маємо вижити від вчителя. У математиці, але слава Богу, вже канікули, всі відпочивають. Так, Марк відійшов на секунду знов, як він зробив в одному моєму відео. І він тоді він сказав, що він відійде на секунду, а він відійшов на цілих 40 хвилин. Так що я другий раз йому вже не вірю, і замість нього все буду складати. Чому ти в мене не вірю? Бодя, підійди до мене, Бодя. Підійшов. Хочеш прикол? Давай. Ти серйозно зараз? Нащо ти то зробив? Що? Нащо ти то зробив? Ти знаєш, як я настрашився? Я стільчика відскакнув. Йо-майо. Я походу зламав клавіатуру через тебе. Я теж маю джемпскер. Давай роби. Який коштує 30 робоксів. Блін. Я маю ще два. Ти, коротше, бери собі газ, я не знаю. Коротше, я беру бургер. Як ви поняли, я в Макдональдсі. Я їм бургери з Аврори. Йдем. Бургери з Аврори. Ти пробував бургер з Аврори? Взагалі ніколи в Аврорі не бачу бургеру. В Аврорі нема бургеру. Я просто подумав. Представ собі, як буде виглядати бургер з Аврори. Я в Аврорі купив ту фігню у тебе. Я знаєш, типа, дорухати мешку. Ну, міні-клавіатура така. Тільки вона в мене вище не працює. Все, коротше, дивіться. Бачите, який то страшний режим. Я йду їсти. О, все, бах, забрали. Ще, якщо вчитель побіжить і цей, то я все, то я просто... Ви, якщо що, не страшитеся, але він зараз буде бігти вчитель один. Я думаю, що він вже біжить. А, вони ж попередження роблять. Ну, зараз ви побачите, що я маю на увазі. Дивіться. Я би попив ще води. Ну мені вже страшно. А, пуп! Тільки він завжди пуп. Йома. Нащо мене так страшити? Я чесно настрашився. Я зараз переживав, щоб він за мною... О, ну він біжить. Ну що ти то зробив? Боже, все! А тут какая? Бургер із Америка, пишається! Він просто в нього друзі з суші монстр. А, бургер! Бургер! Ід бургер завдай! Все, мені капець! Ід бургер завдай! Але це перше відео, яке в мене буде на каналі і в Боді. Типа змовиться і зробить. Марк! Мені жопа! Чого? Мені жопа, він зараз біжить. Він зараз прибіжить, він вже стає. Ти не розумієш? Він просто не буде тобі спати в... Во! Бляха, я взяв тільки чашку, а не воду, а мені треба пити воду, інакше я здохну. Мені жопа. Мені капець. Марк, то не смішно. Тікай, вчитель, скоро тікай. Знаєш, що в тебе пише пуп, а знаєш, як в мене пише? Кашка. Та? На відео побачиш. Капець. Кислород! Іди візьми, іди цей, заповнити. А мені пише зарано, я просто візьму на всякий газ. Ще зарано. Ой, мені так страшно, ти би зараз знав. Йо-моё, мені треба пити. Пити, скоро, пити. Паркур! Він побачив, що я... Зачи через камінг, стань or die! Так, 2 плюс 2 буде 833, 833 плюс 832 буде 2... Все, він пішов. Так, мені треба хав. Мені треба їсти! Що? Їсти треба! Та мені теж, пельмені. Какашки!
Марк! Марк, то не смішно, в мене весь екран тупо темний зараз. Я нічого не бачу. Знаю, мене я ж... Якщо що, я ж джампскерів не маю. Ти чесно кажеш? Я зараз в Діскорді подивлюсь. Глянь, я не маю його. Бляха, я так і знав. Звичай через камінг. Study or die. Study or die. Ой, як страшно. Та давай, біжи вже. Мені бити треба. Він побіжить чи ні? Я нічого не бачу. Я теж так нічого не бачу. Я тебе буду провожати, короче. Дивись. Я буду спереді йти. Я тут бачу, бо в мене не на максималках. А в тебе не максималка, а то в мене на максималках, в мене взагалі нічого не було видно. Філ-генератор! Іди візьми, в тебе газ. Тебе нема газу? Ні, в нас срав. То тут, ні, та ігра реально страшніша стала, чи що, ну вона якась тяжче стала. А, бо нам треба до шостої вижити. А то вже четверта, розумієш? Ну, а вчитель кожен раз швидше стає. Та, я знаю. А ти фонарик чого не брав? О! В мене є фонарик. А чого ти фонарик не брав? Ну, типа, дивись, ти коли біг, ти нічого не бачиш, я фонарик не використав. Йо, я так забуваюся той фонарик, правда? А, я зрозумів, кожного разу, як вчитель до нас... Пуп! Фух. Мені срочно треба їсти. Срочно? Тебе пише, їж бургер або вмреш, це? Угу. У мене так теж писало. Бляха, але ми виживаємо, прикольно. Ми виживаємо. Ми виживаємо? Але скоро вже буде оцього. Перейти в невідомість. Я можу. Дивись, зараз він прибіжить, після того буде... Добре, і зараз він побіжить. Я так і знав. Біжи. Він за тут. Тут тяжче стало набагато, будь. Я знаю, ми минулого разу, як з Маркяном, з Марком іграли. Ми, коротше, минулого разу, як з Марком іграли, то тут було набагато легше. А ми в кошмар зайдемо. Тепер. Ми в кошмар зайдемо? Кошмар, це буде ще страшніше. А вдруг він там буде сам страшний? Бляха, мені ті картини страшні в темноті, слухай. Я взагалі... Я поняв, що він кожного разу все швидше і швидше прокидається. Іди хавай. Так, сій, іди зі мною на бургер. Та, я вже поїв. Та ні, я просто кажу, бо мені страшно побіжить. А в мене ж є невидимість. Тебе ж є невидимість. Я нічого не бачу. F. Натискай на F. Давай, скоро, бо вчитель вже, я бачу, прокидається. Та, він зараз прокинеться, Маркян. Я впевнений. Раз. Сюди. І зразу. Сюди. Так, 2 плюс 2, 833. 833 плюс 2 плюс 2 буде 1800. Я на мені секундочку. Так, 1488 плюс шкіря буде паскалко. Іди геть. Ви теж не поняли, що він сказав? Повтори. Ви серйозно? Та ну! Ми пройшли ігру. Як ми пройшли ігру, а в мене нічого не пише. Маю... Зараз вчитель вилізе. Ти теж того боїшся, що він зараз вилізе? Єей! А ми тепер можемо ходити вроді по школі. Ми можемо вийти! Ми виходимо зі школи. І нас забирає шкільний автобус! Ура! Ну ладно, давайте. В наступній частині ми заходимо в Найтмейр. Якщо ви хочете, щоб була друга частина, то ставте лайки. Коли є лайки, нам більше переглядів приходить. У мене, наприклад, на позаминулому ютуб-шорті вже 10 тисяч переглядів є. Давайте зробимо стільки на цьому відео. Тоді би було дуже імбово. Ну, а я прощаюся з вами. Марк теж прощається з вами. Всім пока!